Але ви уявіть собі, як може просто так ректор без даху зверху, без прикриття, без підтримки зверху по вертикалі вимагати такі суми? Це так само практично нереально, тому що такий ректор давним-давно би вже був за ґратами. Те, що вибудовувала система Януковича, режим Януковича, це була вертикальна піраміда, повна вертикаль до самого низу. Я думаю, що це зараз це не змінилося, і саме тому ми бачимо такі гучні затримання. Але це маленька дрібна риба. Я вважаю, що якщо ми створили кілька наших нових органів, зокрема НАБУ, то зараз з'явився шанс ловити вже велику рибу. І це добре, що НАБУ у цій справі бере участь. І я вважаю, що як той новий орган, до якого в нас є найбільше сьогодні довіри, у нас є відчуття того, що має це бути доведено до суду, і ми будемо говорити про те, що ця справа буде розслідувана, коли вона буде в суді. Але я хотів би, щоб ми дивилися і давали відповідь на питання, хто вище це все дохував, хто вище був в цьому ланцюжку, і щоб НАБУ ловила більшу рибу. Коли ми говоримо про міліцію, мій колега зачепив питання, яке стосувалося Миколаєві, то це просто приклад, знаєте, псевдореформи. Коли ми вважаємо, що у нас міліція перетворилась в поліцію, і це є змістовна реформа, а насправді це ті самі погані люди, які пройшли атестацію, в тому числі за хабарі, в тому числі через корупцію, і сьогодні ми бачимо такі наслідки. Дякуємо вам, панове. Юрій Дерев'янко, народний депутат України, і Володимир Гусак, всі студії, народний депутат України від фракції «Опозиційний блок» були гостями в цій студії. Дякуємо вам.